Доброго ранку, друзі! Наш ефір триває. Ми, як і обіцяли, будемо сьогодні спілкуватися із пластунами. 19-й міжстаничний табір «Фест-2019». Саме про цю подію ми сьогодні поспілкуємося. І своїх пластунчиків до нас у студію привів Іштван Удуд, керівник Ужгородського міського осередку «Пласт». Ну, а інші пластуни хай самі себе і відрекомендують. Доброго ранку, давайте знайомитися. Не бійтеся, ми не кусаємося. Давайте по черзі розпочинаємо. Ну, мене звуть Пластунчик Вікторія. Мені 11 років. Окей. Мене Анастасія Гасенець, мені 10 років. Мене звати Віталій Дюрть, мені 11. Супер. Я Діана Вишнева, виховниця в пласті. Я Бібін Роман. Ось такі чудові дітки до нас завітали. Вони такі трошечки сором'язливі, але насправді ви цьому не вірте. Вони пластуни і вони хо-хо-хо, всяке знають різне цікаве робити. Доброго ранку. Отже, пластунята, фест вже відгримів, як ми зрозуміли, так? Що було на цьому фестивалі, хай розповість керівник, а ви пізніше будете додавати. Отже, що це був за такий міжстаничний табір? Нам взагалі з Яною не зрозуміло навіть значення. Так, тому що пізніше ми дізналися, що все ж таки це термінологія пластунів, так? Розкажіть нам, будь ласка. Так, це насправді наша термінологія така внутрішня, бо кожне місто, ну кожен осередок, він якби називається станиця. Ага. І міжстаничний це означає, що табір, який збирав різні дітей осередки. З різних осередків. Ну, найбільш було у нас учасників, це був Львів, станиця Львів, це 60 учасників, потім Київ там скільки було, точно не пам'ятаю, не було багато. Ні, не Ужгород було 30 нас, Мукачево, станиця Мукачево десь їх 25 і Хуст 15, якщо я не помиляюся. Досить багато. Так, ну, і всього разу у нас було з інструкторами, з виховниками 140 було учасників. Це табір, який побив всі рекорди цього року. Як часто організовують такі станичні табори? Ну, це такий традиційний лижний, або як ми говоримо, лишітарський табір, він є кожного року. І це вже по рахунку 19-й. А наступний рік буде ювілейний 20-й табір уже. Яка мета цього табору і що взагалі там відбувається? Ну, в першу чергу, це мета навчитися кататися на лижах, хто не вміє. Хто вміє, той покращує свої навички. Досконалити, так? Так, наприклад, я вперше встав на лижі в четвер. Перший раз на цьому таборі. Ну, було важко, я навіть собі не вірив, що я на другий день вже буду спускатися з великого такого схилу, але бачите. Для кого ще цей раз був перший? Зізнавайтеся. І що, які враження? Гарні. Ну, на лижах мені сподобалося кататися, але я, як Іштван, я з ним був у одній групі з одним інструктором, бо став перший раз на лижі. Ну, спочатку схилу, з самого схилу ми каталися на другий день. Там спочатку боявся, а потім зрозумів, що там нічого боятися, тож сніг там не впадеш, не поламаєш собі. Клас. Цікаво те, що табір був не дуже довго, з 14 по 17, так, лютого. Розкажіть, будь ласка, чим ви там ще займалися? Бо читала в соцмережі, на вашій сторінці, що це табір, на якому після 7 годин катання на лижах ти ще йдеш на дискотеку. Була дискотека у вас? Так. Розкажіть, будь ласка, трішки про це. Так. Коли у нас була остання дискотека, ми Чернігів Лей робили різні солодощі. Да, різні солодощі. Банани в шоколаді, кейк-попси. Як у вас після катання на лижах іще вистачило сили йти на дискотеку? Ми їх не питалися, чи вони сили. Ми оголосили, що йдемо, зараз перевдягаємося, вдягаємо чисті шкарпетки, бо після 7 годин катання треба. Так. Перевдягнутися. І ми після 7 годин катання йшли і мали вечірку, мали рок-вечірку. Роман, а ти вже був знайомий із таким зимовим видом спорту, як лижі? Ну, я ще з 6 років катаюся, зараз мені 11. Як? Я лише один рік пропустив. Ти допомагав своїм колегам-пластунам навчатися цьому? Ні. Чому? А чому? Ну, бо я сам навчався. Роман був зайнятий самовдосконаленням. Ось. Це, до речі, хороша тактика. Навчатися самим, це знаєте, як в дитинстві закидали воду і вчися. Але діткам дуже важливо безпека в першу чергу. І ось мені здається, що вихователі – це ті люди, які постійно спостерігали за дітьми, а вже пізніше, через деякий час, могли самі стати на лежі, так? Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Ну,
перш за все була достатня кількість виховників для того, щоб дивитися. Виховники, так називається? Так. Не вихователі. Ну, так, виховники. Похідне. Так, так, це такий сленг. І інструктори теж відповідали за дітей. Ну, звичайно, хто ж ще найбільш кваліфіковано може навчити, як не інструктори. А ви каталися на лижах? Так. Ось такий спільний відпочинок, але також знаємо, що є така інформація, хто йшов туди, це теж на сторінці соцмережі, хто йшов туди в руках з лижами, назад поверталися вже спускаючися з гори. Всі навчилися? Так. Таких, хто не навчився, я думала, просто не було. Ні, то важко-важко, але навчилися за ті 4 дні. Можна будь-кого навчити. Вода камінь точить. Я знаю, що ви ще й отримали не всі, чи всі отримали ще якісь тематичні нашивки. Що взагалі ця нашивка значить і навіщо взагалі вона дається пластуну? Ну, пласті за кожну подію, за кожну якусь акцію, ну, чи то табір, чи якась інша акція, отримуємо такі різні нашивки, які ми нашиваємо над правою кишенею. Ну, і це, по-перше, як згадка про цей табір або про цю акцію, ну і по-друге, як нагорода. Бо є такі випадки, коли ну, за якусь незадовільну поведінку тебе можуть виключити з табору, і ти не отримаєш відзначку, і ну, трошки так неприємно. Ого, нічого собі, навіть такі варіанти бувають. Так, але у нас все добре, і всі отримали такі відзначки. І вже, бачите, хлопці попришивали, я ще не пришив, але... Але, може, пришию. Тобто вона дається всім без виключення, учасникам, незалежно від їхньої успішності? Так. Ну, дається ця відзначка, і плюс дається така посвідка, ну, типу як грамота, посвідка, на якій написано, що він пройшов або вона пройшла цей табір, відбула, і має право носити таборову відзначку. Знаємо, що такі цікаві разом зустрічі об'єднують цілу Україну. Ви сказали, що були не тільки із Закарпаття, а й з Львова, і з Києва. Зараз запитання до дітей. Скільки нових знайомих ви тепер маєте? Чи будете надалі спілкуватися, чи може вже зустрілися з іншими пластунами, з якими ви вже були знайомі? Друзів нових завели собі? Одного, бо просто в моїй групі був. Ах ти! Ну, Роман настільки займається самовдосконаленням, що навіть на нові знайомства не мав. Ні, ми всі трималися разом. У нас і часу не було дуже. Ми просто катаємось на лижах, потім приходимо додому, миємось, перевдягаємось, і потім вже йдемо на дискотеку. А з дискотеки зразу спати, бо ми в 11 зазвичай десь так приходили, 11-10-30. А після 11 вже була нічна тиша, коли ми мали спати. Це ще вам, слухайте, непогано дали повеселитись і погуляти. Який наступний станичний табір планується і хто взагалі на нього планує їхати і чи наші ужгородські пластуни планують? Ну, тепер найближча акція – це буде 80 років Карпатської України. О. Це ми плануємо такий також міжстаничний захід, бо будуть реєструватися з інших станиць. Це буде в Хусті, потім у нас свято весни, традиційний такий захід, який вже відкриває таборове літо, коли вже стає тепліше, ми беремо намети, йдемо на це свято весни десь в природу. Ну і плюс вже влітку плануємо різні табори, будемо мати як окремо наш гурток, хлопці будемо мати собі такий підготовчий табір, такий вишкіл невеличкий. Потім плануємо окружний табір, а округа це якби область, тобто обласний табір, де будуть пластуни з усієї області. Якого табору чекаєте найбільше? Коли вже з наметами підете, чи наступного вже зимового, коли знову буде можна на лижах покататися? Ну, хотілося б спробувати ще на літній табір піти, бо я ще ні разу не був, бо я недавно став пластуном десь жовтня. І на літньому я вже ще не був, але на зимньому мені теж сподобалось, я хотів би піти ще раз на два ці табори. Вас друзі, ваші знайомі не питають, навіщо тобі взагалі це пластунство, що за нашивки ти там збереш, це вже не модно, покемонів модно там якихось збирати. Так, не питають. Мене часто так питають. Да. І що ваша відповідь, чому вам потрібні пластуни? Навіщо ви з ними? Що ви їм відповідаєте? Ну, на твоє діло, якщо ти завжди стоїть, ніхто не обосрався. А як, до речі, так, от така відповідь. До речі, ми зараз бачимо світлини, трішечки їх прокоментуйте і розкажіть свої емоції від пласту, те, чим ви зараз займаєтеся, зараз до діток запитання. Хто на світлинах, що на світлинах, кого впізнаєте? На світлинах, ну, ми. Ну, бачу себе і Іштвана. Чому вам подобається бути пластунами, які емоції ви від цього отримуєте? Позитивні. Позитивні. Там ми розповідаємо різне про пласт, дізнаємося нове і так далі.
Коли приходите додому, потім розказуєте батькам, що ви нового дізналися? Так. Звичайно, ну, в нас щонеділя або щосуботи бувають сходини, там ми збираємося в нашій домівці, де Іштван або інші виховники розповідають нам про пласт і так далі. А бувають у вас такі якісь дні самоврядування, де коли пластуни самі собою керують? Віддаєте їм? Ні, цим ще не віддаю. Ці ще поки не готові. Так, ще мусять підрости трошки, пласт краще вивчити. Бо їм, якщо зараз дати в їхні руки, то вони хату розвалять. Зрозуміло. Ми знаємо, що ви також ставите нові рекорди для себе. Зокрема, і цей фест 2019 теж став для вас рекордом пластунів, тому що я теж читала в соцмережах, зокрема на вашій сторінці. Що ж, цього року фест побив всі рекорди. 112 учасників, 16 інструкторів, які будь-кого поставлять на лижі. Так багато було? 112, так. Ну, не було ще. До цього часу не було. Це, як я вже сказав, найбільша така кількість. Ну, фактично, половина учасників – це був Львів, станиця Львів, 60. Такий найактивніший. Так, ну Львів взагалі – це великий осередок там пласту. А як ви спілкуєтеся між собою? Тому що приходили раніше представники пласту до нас і в форматі телемосту ми спілкувалися із нашими пластунами, із їхніми скаутами. А як ви спілкуєтеся і надалі? Тримаєте такі тісні контакти, можливо, якісь техніки запозичуєте для себе? Бо я особисто ще жив до Ужгороду, жив у Львові, певний час, коли вчився. Я вже там маю деякі знайомства. Я там був двічі на вишколі, то вишкіл – це є така нагода, коли ти познайомишся з такими самими людьми, як ти, які хочуть працювати, які хочуть працювати з дітьми, і ти обмінюєтеся контактами, і потім спілкуєтеся. От мені, наприклад, там пишуть, а яка та гра, а та гра, а я слідкую за тим чи за іншою виховницею зі Львова, і ну, є постійно контакт. От тепер, наприклад, є один пластун, я в нього попросив допомогти з музикою, бо так само буде один розважальний вечір, і мені потрібна музика. То я з ним так консультуюся, бо я знаю, що він в цьому є професіонал, і він мені з цим допоможе. І постійно є такий контакт. Ну і плюс запрошуємо один одних на акції різні. Пласт – це не тільки друзі, це і дружнє плече, і дружня підтримка. Це ті, хто не залишить вас в біді і допоможуть вам і навчитися розводити багаття, і кататися на лижах, та і будь-чому, і танцювати на дискотеці також зможуть навчити. Сьогодні ми спілкувалися про 19-й міжстаничний табір «Фест 2019», на якому були наші ужгородські пластуни. Бажаємо вам далі приймати участь у різних таких таборах, збирати нашивки, збирати чудові враження і збирати собі хороших друзів у колекцію. А сьогодні у нас в гостях був Іштван Удут, керівник Ужгородського міського осередку «Пласт», а з ним його вихованці Вікторія, Анастасія, Діана, Роман та Віталій. Ми дякуємо вам, що завітали в студію. Обіцяйте, що коли поїдете з наметами відпочивати, пізніше прийдете і про все розкажете. Добре. Домовилися? Ми і намет принесемо з собою. І намет сюди приносите. Можливо, нам ще й нас розкладати тут. Сюди приносите. Ми тільки будемо вам будемо з намету говорити. Головне студію не спалити. Нічого. Якось ми вив'яжемося з цієї ситуації. Бачите, які свідомі наші юні пластуни. Ну, а що ж таке історія нашої держави? А історія – це майбутнє. А хто творить це майбутнє? От саме такі маленькі пластуни і творять наше майбутнє. Отож, давайте пам'ятати нашу історію і пам'ятати, заради чого ми і наша держава переживає важкі і трагічні події. А наш ефір триває, тому залишайтеся із нами.